Україна! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Сьогодні оця критична ситуація, коли ну, або буде, так би мовити, літальний ісход, або, я сподіваюся, більше того, піде в конкретну погоду. Тобто сьогодні відбувається критична ця увага нашої громади. І ще, шановна громада, ну, я хотів би сказати таку річ, я зв'язався з хлопцями, їм потрібна допомога. У плані тому, що перев'язочний матеріал, там захисні всякі там окуляри, там каски і так далі. І я зв'язався з ними, з всіма людьми в тілу. І хто зможе допомогти, будь ласка, допомагайте. Сьогодні мені повідомили, яким чином їм це все передати, ці кошти, щоб вони могли купити собі засоби першої допомоги медичні, тому що ви бачите, а хто не бачить, тому можу розказати, кому треба показати, які серйозні поранення у людей, їх ніхто не щадить, повибували людям очі, повідривали людям руки, уже не кажучи про те, що скільки таких переломів і так далі поробили. Це таке. Я не буду багато часу займати, просто прошу всіх, хто може допомогти, допомогти. Я особисто це збираюся зробити. От, і так як я вже став, вже якби трошки ведучим чи кимось там, то хотів би запросити наступного людину, яка скаже своє слово. Будь ласка, хто там? Мартирос, може ти там? Ні, це може. Да. Давай, може Віталій Кисна. Хто? Хто? Ну давайте, давайте. Ну, можна я? Давай. Уважаемые, я благодарен всем вам, которые пришли сюда, слушали, как вот эти подворотные шавки кричали, идите работать и все остальное. Вы молодцы, те, которые вам не безразлична жизнь нашего народа, наших людей и наших детей в будущем. Так что я благодарен вам то, что вы сюда пришли. Ну, у меня все. И вам, Даша, Каша. Ви довго не читайте, будь ласка, Марія Петровна. Я просто прошу, що це